рамках програми «Мелодія нашої пам'яті». Сьогодні я вам розповім про видатну групу вокально-інструментальний ансамбль «Ватра», який діє у Львові з 1971 року, створений композитором і виконавцем Михайлом Мануляком при Львівській філармонії. Репертуар ансамблю складався майже винятково з авторських україномовних пісень та сучасних обробок українських народних пісень. Левова частка репертуара ансамблю належала авторству її засновника і керівника Михайла Мануляка. Основним стильовим напрямком були джаз-рок та фольк-джаз-рок, композиції «Танець жаги», «Ватровий дім», «Ой, чий то кінь стоїть», «Вія Ватра» під проводом Михайла Мануляка належала до піонерів джаз-року в Україні. Після тріумфальних гастролей майже по цілому Радянському Союзі КГБ звернула пильну увагу на особу керівника гурту і намагалися змусити його відійти від репертуарної політики, спрямованої на розвиток сучасних течій української музики. Після відмови співпрацювати з КГБ і йти на поступки Михайла Мануляка усунули від керівництва «Віа Ватра» і звільнили з роботи у філармонії. Після цього гурту очолив Богдан Кудла, який намагався зберегти імідж ансамблю, створений Михайлом Мануляком. У 1974 році було випущено платівку «Віа Ватра», на якій, зокрема, були вміщені фольк-джаз-рокові композиції Мануляка, однак без згадування імені композитора, що було під забороною. Сама платівка стала рекордною серед записаних на мелодії українськими виконавцями. Вона передруковувалася ще майже 15 років. Учасники «Ватри» самі добували музичну апаратуру, майстрували звукові колонки, розставляли апаратуру до концертів і збирали опісля. Перший репертуар включав народні пісні та пісні авторства Ігоря Білозіра. Від першого «Міньйону» 81-го і до другого 85-го року «Ватра» поступово ставала найпопулярнішим вокально-інструментальним ансамблем України, хоч їй так і не вдалося позбутися протиріч між суто ватрівським фолк-стилем, сольною програмою Оксани Білозір та радянською патріотикою, яку нав'язувала ансамблю художня рада філармонії «Ватра», гастролювала в Середній Азії, на Далекому Сході, у Москві, на Бамі, у Польщі, Угорщині, Німеччині, Канаді, Сполучених Штатах Америки, двічі виступала перед військовими радянського контингенту в Афганістані. 1 січня 1982 року на телеекрани вперше вийшов музичний фільм львівського телебачення «Ватра кличе на свята», знятий у Шевченківському гаю. У 1986 році через рядки «Крикну, свисну, вороного», «Час, мій коню, час, час», які наганяли жах на радянську номенклатуру, на з'їзді КПУ в Києві «Ватра» співала пісню «Пшеничне перевесло» з листочків, щоб не збитися, на зовсім інші слова. З часом, коли відмінили відсоткове обмеження власних пісень в репертуарі, на перший план дедалі більше виходила Оксана Білозір, а сама «Ватра» сприймалася просто як акомпанувальний склад. У 1990 році Оксана Білозір залишила «Ватру» і створила власний гурт «Оксана». «Ватра» перетворилася на музичний центр під керівництвом Ігоря Білозіра, який саме захопився створенням експериментальної музики, поєднуючи стиль New Age з українським мелосом. Альбом обрядових пісень «Від Миколая до Йордані» у виконанні Ігоря Білозіра та «Ватри» в 1996 році випустив лейбл «Гал Рекордс». Колишні музиканти «Ватри» створили нові групи «Жайвір», «Львівські музики», гурт Олега Кульчицького. 9 травня 2000 року російськомовні мажори Воронов та Калінін жорстоко побили Ігоря Білозіра в центрі Львова, і він через 20 днів помер у реанімації. Його смерть мала міжнародний резонанс і викликала громадські заворушення у Львові. Вокально-інструментальний ансамбль «Ватра» і надалі входить до складу одноіменного музично-мистецького центру «Ватра», керівництво яким перейшло до Ольги Білозір. Станом на 2002 рік
У складі гурту були музичний керівник скрипаль Андрій Кучерепа, клавішник і саксофоніст Роман Антонішин, басист Сергій Мосесов, гітарист Ярослав Ковалів, барабанщик Ростислав Драла, вокалісти Ольга Буньо та Володимир Путиль. В нашій програмі «Мелодії нашої пам'яті» ви почуєте дві пісні у виконанні гурту «Ватра». Це «Пшеничне перевесло» та пісня «Ласкаво просимо», які були дуже популярні у виконанні гурту «Ватра». А я, Володимир Брюханов, на цьому з вами прощаюсь. До нових зустрічей в ефірі в програмі «Мелодії нашої пам'яті». Дякую за увагу. На все добре.
лунюють Карпати, цей голос чути сестрам і братам. Ми хочемо усіх вас привітати, у пояс поклонитись, друзі, вам. Ми хочемо усіх вас привітати, у пояс поклонитись, друзі, вам. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя країна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо. Наше скупане в любові, його почують люди звідусіль. На світлому, як доля рушникові, дозвольте вам піднести хліб та сіль. На світлому, як доля рушникові, дозвольте вам піднести хліб та сіль. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя країна. Багаті злітають наші мрії до висот. У добрій справі брат вітає брата, і до народу тягнеться народ. У добрій справі брат вітає брата, і до народу тягнеться народ. Ласкаво просимо, ласкаво просимо.